Чотирьом лебедятам допомагають у Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай». За словами інженерки садово-паркового господарства комунального підприємства «Титан» Наталі Працевитої, на стан птахів негативно впливає обміління водойми в парку, зокрема через підрив Каховської ГЕС, також літня спека. Торік у парку через хвороби втратили усіх пташенят, тож цьогоріч вирішили лебедятам провести профілактику, розповідає пані Наталія. Обратились к зоотехнику, он выписал лечение, и мы их лечим по его рекомендации. Энероксил 15 миллиграмм по одной таблетке два раза в день – это малышам, и взрослым по 50 миллиграмм два раза в день. Смешиваем с кашей и даем, потому что лебедям очень сложно скормить таблетку. И еще ампролиум по 1 грамму в день. Наталія Працевита каже, через те, що лебеді – дикі птахи, гроші на їхнє утримання не виділяють. Тож, аби зібрати кошти на лікування, звернулися до волонтерів. Зооволонтерка Інна Познякова розповідає, оголосила збір в соціальних мережах. Ліки недорогі. Вийшло близько 900 там, з копійками з доставкою ліків. В п'ятницю вранці ми вже привезли ліки, почали лікування, але трохи не вистачало в аптеці, не було необхідного препарату. Ми заказали ще по інтернету. Сьогодні вранці якраз отримала ці ліки і привезла знов працівникам Дубового гаю, щоб вони змогли закінчити повний курс лікування цих малеч. Ми завжди приходимо дивитися на них, як вони розвиваються. І вони дуже полюбляють цю траву, яка називається одуванчик. Вони такі гарнісінькі, хочеться їм завжди принести щось.